На дороги місцевого значення у Хмельницькій області на цей рік передбачено на 100 мільйонів гривень із держсубвенції більше, ніж торік. Як це позначиться на якості шляхів, які сполучають між собою села та їх із містами, спілкуємось нині у темі дня із головним інженером державного підприємства «Служба місцевих автодоріг» Станіславом Вінським. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаємо всіх. Мене звати Олена Киміняш. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Працюємо для вас наживо і запрошуємо долучатися до розмови. Пане Станіславе, на початку окресліть, які ж дороги належать до тієї категорії доріг загального користування, але місцевого значення? Прошу. Значить, дороги загального користування місцевого значення, значить, з якими опікується наше державне підприємство, отримало статус, значить, обласні і районні, вони вже були в службі автомобільних доріг, і після децентралізації дорожньої галузі перейшли нам, як би сказати, два роки назад під обласне підпорядкування. Це дороги між населеними пунктами обласного і районного значення. Загальна протяжність 5087 кілометрів. З них там 3682 кілометри доріг обласного значення і 1400 кілометрів доріг районного значення. Ну, всі разом вони місцевого значення. Це так? Місцевого значення загального користування. Скажіть, а в нашій області є дороги місцевого значення, так? Але які сполучають, наприклад, між собою районні центри? Ну, це є територіальні дороги, ага. Вони на сьогоднішній день відносяться до доріг державного значення. Ага, зрозуміло. Торік у жовтні у темі дня в нашій студії був попередній керівник служби місцевих автодоріг Сергій Матус. Приводом для розмови з ним було те, що Хмельниччина першою в Україні освоїла кошти дорожнього фонду на місцеві дороги. Відповідна інформація була на сайті Міністерства інфраструктури. На сьогодні от такої інформації я не знайшла, тому на вас сподіваюся. От які темпи освоєння коштів на сьогодні? Що я хочу сказати? Порівняно з попереднім роком темпи освоєння коштів, ну, менші. Вони пов'язані не тільки з тим, що, значить, дуже пізно у нас був затверджений перелік об'єктів, який затверджує голова адміністрації після розгляду робочої комісії обласної адміністрації. Потім йде погодження в Укравтодорі і погодження в бюджетному комітеті Верховної Ради. Ну і відповідно проведення торгів. І тим більше, що погодні умови в цьому році нам не дали травень-червень місяць навіть розпочати ті роботи по виконанню робіт, тому що дощі, зливи і так далі. Ну, я рахую, з того темпу робіт, які ми розпочали вже і на сьогоднішній день набрала організація, то ми справимося з своїм виконанням цих обсягів робіт. Тому що в нас є вже десь в межах 65% виконаних обсягів робіт. Це з 57 об'єктів, які в переліку затверджено ще попереднім головою адміністрації Лозовим. Ми вже виконали 32 повністю, які виконані і здані. А на 18 об'єктах продовжуються роботи. Поки не задіяні роботи по трьох районах. А ми детальніше ще поговоримо, пізніше детальніше по районах. Хочу порівняти, бо у 17-му на місцеві дороги було передбачено 456 мільйонів, а в цьому році понад 568, на 112 мільйонів більше. От відповідно цього року планується відремонтувати більше доріг? Ну, я вам не скажу, що по кілометражу більше неможливо відремонтувати, тому що є ще індекс інфляції, є подорожчання бітуму, є подорожчання пального, є подорожчання газу, електроенергії. Тому, якщо так коротко характеризувати вартість кілометра дороги поточного ремонту, попереднього року це в нас вийшло середнє 3 мільйони 100 тисяч, а в нас у 2019 році середня вартість одного кілометра при тих же конструктивних рішеннях орієнтовно 4 мільйони. Тобто ми за ці кошти, які там збільшення в фізичному обсязі, збільшення не буде. А якщо я навела цифри, а якщо в кілометражеві порівняти, це минулого року скільки порівняли, значить, скільки в цього році буде? Я можу точніше навіть сказати. В прошлому році
прошлому році за рахунок фінансування 456 uh-huh. мільйонів було, з них 301 мільйон на поточний середній ремонт. За ці кошти було відремонтовано 96,8 кілометра доріг. Середня вартість 3 мільйони 117 тисяч. Це по результатам 2018 року. А скільки в цьому році маєте? В цьому році ми плануємо. Угу. Це плануємо. Так. Значить, 568 мільйонів, так як ви сказали, так. Це збільшення, вроді би, фінансування. Але воно розподіляється, фінансування розподіляється, крім поточного ремонту, є ще й експлуатаційне утримання. Це, вважайте, 171 мільйон. Воно є проєктні роботи майбутніх робіт, є дороги комунальної власності. В прошлому році не було на дороги комунальної власності виділено кошти. Uh-huh. В цьому році є ж цієї суми загальної, тому що субвенції, вони так і розписані в державному бюджеті. Це субвенції для, на дороги загального користування місцевого значення і комунальної власності до 20% від суми. От, припустимо, 568, то можна було це рішення приймає обласна адміністрація і рада. Тому на дороги загального користування місцевого значення в нас всього 541 мільйон, з яких 171 на експлуатації, 360 на поточний середній ремонт. А в кілометрах скільки? В кілометрах? Ну, ми підбивали орієнтовно, це буде десь 88 кілометрів. Тобто на 8 кілометрів менше, ніж в прошлому році, навіть при збільшенні виділених коштів. Так, а комунальних доріг? Якщо в кілометрах? Ну, а комунальних доріг, значить, 27 мільйонів, їм там буде десь в межах 90 кілометрів. 9-10? Так. Угу. Голова громадської організації «Халк» Володимир Огойко розповів нам, що небагато якісних змін помітив у дорожньому покритті. Подивімось. Дуже часто їжджу саме по області, по району, по районам. І, ну, чесно вам сказати, грандіозних змін я не бачу. Так, є ремонт доріг ямковий, є дуже непоганий ремонт в село Баглаї, який іде з центральної нашої дороги H03. Це одиничні приклади, коли насправді дорога змінена на краще. В більшості випадків залишається тільки ямковий ремонт, але в деяких випадках навіть і того ямкового ремонту немає. На східна сторона нашої області – це Дережнянський район, Головчинці. Та сторона, там дороги, ну, дуже критичному стані, дуже важко там їздити, тим паче, що я їжджу на автомобілі на низькопрофільній резині. Я зауважу, ні. Віталія, ми запитували саме про дороги місцевого значення. І от цікаво, людина, ну, багато їздить, чому не помічає змін? Я не знаю. В даному випадку треба більш конкретніше з ним. А от те, що Дережнянського району стосується, значить, він конкретно назвав Дережнянський район. І значить, село Баглаї, це в якому районі? Зразу же скажу по Дережнянському районі. Відповідно до переліку, затвердженого головою адміністрації, іншого неможливо, тому що процедура так. В Дережнянському районі, я навіть можу сказати точно, які об'єкти. Значить, передбачено по поточному середньому тільки. Значить, він там не міг нічого замітити такого. Дражня колосівка через Галузівці – це 630 метрів вже зроблено об'єкт. Угу. Це в самі дражні. І Новосілка Охрімівці, значить, 4 кілометра, 15 метрів – це об'єкт ще має робитися. Тобто роботи ще не виконувалися. В даний момент тільки виконувалися такі, отакі експлуатаційні утримання, ямковий ремонт, десь от, конкретно Новосілка Охрімівці ще має бути, ще буде виконано. Я думаю, до кінця вересня місяця цей об'єкт буде виконаний, і тоді буде бачити цих 4 кілометри. А от село Баглаї інше... це де, що відзначив там, що хороша дорога? Ну, Баглаї, так, наша. Ну, це ж, виходить, не Дражнянський район. Ні, це він має на увазі, що в Дражнянському погані, а в Баглаї навпаки, ну, це відзначив, що, ну, дуже хороше. На Хмельницький зроблено частину дороги, він потрапив на дорогу М-12. Значить, на Редвинці сюди, як там робили СТЛ плюс М, ну, зробили ділянку 4 кілометри дороги. Ну, вроді би зміни появилися. Ну, але ж це ж не означає, що на всі протяжності. У нас за цих
де вказати, 88 кілометрів розбито на 59 ділянок. Ви розумієте? Є ділянки по 500 метрів, є ділянки по кілометрів. І якщо картину загальну, то картина загальна, вона не рішається від цього. Це от, якщо взяти райони, які не беруть за ціль кожному щось дати, хоч чуть-чуть, а беруть якийсь маршрутний принцип, я беру чисто, от візьмемо Ізяславський район, вони зробили один об'єкт. Ізяслав-Білотин через Міх. А от ми про Ізяслав поговоримо трошки пізніше, тому що у нас є прямо звідти і відео. Зараз продовжимо. Прошу. Детальніше будемо пізніше. Екс-міністр інфраструктури Омелян у липні цього року запевняв, що абсолютно досяжно відремонтувати усі дороги місцевого значення за 2 роки. Ну, за умови додаткового фінансування, звісно ж. Насправді, от якщо брати за основу нашу область, таке взагалі можливо? Тому що ми чуємо зараз про 96-88, то це ж на десятки років. Звісно, що на десятки років. На десятки років. Значить, системне недофінансування дорожньої галузі попередніми роками. Це от останніх 2 роки, що дороги місцевого значення побачили якісь, хоч якісь маленькі, но фінансування. Загального користування. Раніше вони по залишковому принципу, припустимо, якщо на дороги державного значення там 27 тисяч по розрахунку, то на дороги місцевого значення там 8-10 тисяч на кілометр протяжності. Кілометр протяжності – це ж не тільки ямковий ремонт, там, чи... це ж експлуатація, це зимові посипання, це очистка, це знаки, це цілий комплекс робіт на цілий рік за 10 тисяч. Ви розумієте, що воно все йшло. А те, що стосується зараз, тобто якщо на сьогоднішній день це, брати, якщо навіть ні, повністю забезпечити. Неможливо. Неможливо через те, що втрачена інфраструктура, втрачені кар'єри, втрачені, значить, наші підрядні організації не можуть таку кількість об'єктів. От на сьогоднішній день у нас задіяно при виконанні робіт 10 підрядних організацій. Це так само, як і торік. Так? Ну, це ті самі підрядні організації? Практично. Інших немає. Які, які інші? Я можу навіть перечислити їх, якщо інтересуєте. Значить, у нас ШБУ-56, Хмельницьке, СТЛ-М, Технобуд-центр, це Тернопільська, Будмонтаж-сервіс, Новшляхбуд, Полони, Хмельницький облавтодор, будівельно-монтажне управління БМУ-69, АРАМЕ, ПП, ПП «Стройсервіс» 999, ПП «МВМ-13». От є цих 10 підрядних організацій, які виконують роботи. В зв'язку з тим, що об'єкти розпилені, дуже великі витрати на перебазування техніки, зробив півкілометра кілометр, має перебазовувати там 40-50 кілометрів, знову настраюється і так далі. І це втрачається час, і будівельний сезон у нас обмежений. Ну, я ж рахую, що ми справимося з нашими заданнями. Я згадала про екс-міністра інфраструктури. Це міністерство має вже нового очільника Владислава Криклія. І з ним уже спілкувалась нова міністерка охорони здоров'я Зоряна Скалецька. Про це вона сказала нині на прес-конференції. А про що йшлося? Дивімось. Я мала певні перемовини вже з міністром по інфраструктурі, що ми будемо разом відпрацьовувати, в яких регіонах в першу чергу треба зробити дороги, котрі вони будуть робити в своїх планах, котрі потрібні для наших планів, які стосуються забезпечення належної роботи екстреної допомоги. Ну, от пані міністр говорить про те, що хочуть узгоджувати плани з Міністерства інфраструктури, щоб для карет швидкої, ну, легше було діставатися там визначених пунктів. А торік, ну, і цього року, от, розставляючи пріоритети в ремонтах, брались до уваги, наскільки можливо там до того чи іншого населеного пункту дістатися швидкій чи шкільному автобусу? Значить, формування переліку об'єктів проводилося не нами. Формування переліку проводилося обласної адміністрації, значить, робочою групою з пропозицій районних адміністрацій, рад, ОТГ, які маршрути безпосередньо їм в першу чергу необхідні для підвоза дітей, шкільний автобус і швидка допомога, і які для інфраструктури даного регіону в першу чергу необхідні. Але ну, припустимо, на район, якщо випадає там відремонтувати по цьому розподілу фінансовому
4-5 кілометрів доріг, то воно для району незаметно, воно цих 4-5 кілометрів. Якщо це би маршрутний принцип був, може в майбутньому буде збільшення фінансування хоча б в 2-3 рази, то воно буде десь бачити, де видно його. Це через те, що оцими дрібними шматками ремонтується, так? Десь в найпроблемніших, напевно, місцях, то в загальній картині? Беруть, значить, ділянки вибирають хуже з хужих. По 500, по 600 метрів. Ну, 500-600 метрів – це островки, ну що, це не ремонт, це островки безпеки. Жителі села Кутківці Чемеревецького району учора під селищною радою обурювалися вони, що на дорозі 2 тижні тому підсипаній щебенем уже утворюються ями. Звідти сюжет нашого колеги Михайла Жиле. Подивімось і продовжимо із вами розмову. Прошу. Водій шкільного автобуса Олег Храплюк щодня перевозить 50 дітей. Їздить за маршрутом селами Дубівка, Кутківці, Закупне. Я долаю кожен день 40 кілометрів. Перевожу близько 50 дітей кожного дня. У нас така дорога горбиста. І оці, це, що підсипають щебнем, воно ніякого ефекту не дає. Така пилюка, що буквально за 10 метрів нічого не видно. Як пройде фура, то це нічого не видно. Місцева жителька Олена Хміль живе в селі 30 років. Каже, скільки пам'ятає, дорога тут була в жахливому стані. Піде дощ, воно вимиє цей камінь, розсипить цей камінь по обочинах і не буде тої дороги взагалі. За словами Олени Хміль, селянам дошкуляють вантажівки. Пилюка страшенна, ну це сиве село робиться від цієї пилюки. Пилюка йде по всьому селі, стоїть як дим. Теж сиво все, так що страшно. У 2018 році ми звернулися до районної державної адміністрації і до обласної державної адміністрації стосовно включення її в ремонт на 2019 рік. Станом на сьогоднішній день нам відмовили в ремонті, тому що кажуть, що за браком коштів. Дороги з білощебеневим покриттям дають сильне запилення, зазначає директор державного підприємства Служба автомобільних доріг Хмельницької облдержадміністрації Сергій Дуда. По цій дорозі в межах експлуатаційного утримання було проведено ямковий ремонт. Громадяни звертаються і хочуть, щоб з білощебеневої дороги ми зробили сьогодні чорне покриття. Це вже наступні питання, які потребують більших коштів. Пане Станіславе, які шанси у такої дороги стати асфальтованою? Взагалі є вони? Шанси? Шанси. Шанси є. Значить, а ця дорога завжди була щебеневою? Звісно. Значить, шанси є. Ну, і знову ж таки вертаємося до того, з чого починали. Перелік об'єктів формується з пропозиції районної адміністрації, ради, ОТГ і так далі. Ну, якщо взяти от Чемірівці, вони на 2019 рік дали Бережанка-Пукляки, Чемірівці-Криків, там кілометр 500, там 600 метрів, там Кучубіїв-Жердя 450 метрів, Гусятина-Антонівка 900 метрів. Оце на той ліміт фінансування 15 мільйонів, які їм було виділено для Чемеревецького району. Якщо вони не включили дану згадану дорогу в перелік іншого фінансування, крім експлуатаційного утримання, тобто ліміт на експлуатаційне утримання, там зробили ямковий ремонт білощебеневого, пройшло там 3 місяці, 2-3 місяці і оп'ять робимо. Ну, це такі. А скажіть, а є в області дороги, які були асфальтованими, але через те, що асфальт зруйнувався ущент, вони перетворились на щебеневі? Є. Є такі, і такі дороги. Якщо вже дорога, а навпаки? Дорога, якщо дорога, значить, ямковість перевищує більше 50% і немає можливості його відремонтувати. Багато таких доріг? Ну, це за наших 2 роки каденції в службі місцевих доріг, то ми не переводили дороги з чорного покриття в біле, а, припустимо, при дорогах, значить, в службі автомобільних доріг було такі питання. Якщо немає лімітів фінансування і дорогу треба якось утримувати, то переводили її в білощебеневе і зверху. А скажіть, за ці 2 роки навпаки, із білого в чорне переводили? Ні, ну робили поки що на ділянках тих, які ще
рахуються чорними покриттями, тому що це є поточний ремонт. Якщо буде капітальний ремонт, тоді можливість буде, значить, з білого в чорне переводити і доведення його до параметрів, геометричних параметрів. Ви згадували про Ізяславський район, жителям Михлі, це от якраз той Ізяславський район, пощастило більше. Від тих, про кого ми сьогодні говорили, від райцентру до їхнього села проклали асфальт, і відео відремонтованої дороги у себе у Фейсбук виставив Юрій Кучма. Подивимося. Їдемо 70 кілометрів часу, зараз за минуту доїдемо до Михи. Коли зробили там дорогу? Ну, дорога ще не завершена. Дорога ще, значить, повинні зробити розмітку на ній. Укріплення узбіч вже зроблене, розмітка ще не проведена. Значить, через що не проведена? Через те, що треба за дві неділі, щоб транспорт походив, щоб бітум. Тобто, якщо за дві, то це зовсім нещодавно, так? Ну, звичайно. Ще телефоном поспілкувалися із Борисом Яцковим, донедавна він очолював Ізяславський район, він пояснив телефоном, чому віддали перевагу цій дорозі. Послухаємо. Пріоритетна дорога, тому що якщо зробити її ще до Білотина, то скоротить дорогу з Хмельницького через Ізяслав до Нітішина-Мірового на 20 км в одну сторону. Тому ця дорога в пріоритеті, і вона зробилася половина. І думаю, що ще Біло-Щебенева зробиться ще до Білотина в цьому році. Хоч я вже не голова адміністрації, але воно все пішло, а коли поїзд толкнеш, він все рівно доїде туди, куди він поїхав. Звернула увагу, водій коментує, що вони по селу їдуть 60 чи 70, я не рахувала кілометрів, на зустріч ідуть люди, і тротуари не облаштовані. От а як щодо безпеки? Автомобілі ж починають їздити швидше? Чи ну, в даному випадку він порушував правила дорожнього руху, якщо так, бо в нас населеному пункті 50 кілометрів. Але спокуса все одно збільшується, бо хороша дорога. А тротуари мають облаштовуватися чи, значить, чи не на сьогоднішній день тротуари не передбачені проєктною документацією, ми відновлюємо по поточному ремонту, чисто доводимо параметри покриття до технічних характеристик, а в тротуари можемо передбачати на майбутнє, поки що обходимося тим, що можемо зробити. Сторінка служби автомобільних доріг у Фейсбук сьогодні фіксує поточний середній ремонт у Старосинявському районі, учора у Старокостянтинівському. На якому етапі там роботи і в яких районах ще плануєте встигнути? На сьогоднішній день, сьогодні виконуються роботи. Значить, в Староконстантинівському районі СТЛ плюс М виконує на об'єкті Піхтії Костянець через Бутівці Стецьке. Значить, облавтодор працює у Старосинявському районі, Стара Синява Травневе. Значить, будмонтаж сервіс працює в Кам'янець-Подільському районі. Значить, дорога Устя, Велика Слобідка, ШБУ 56 працює на Ярмолинецькому районі, Ярмолинці, Коритна на сьогодні. Ну, практично в нас не задіяні в роботі, залишаються три об'єкти Дунаєвецького району, значить, об'єкт Деражнянського району, я вже казав його. Значить, два об'єкти Летичівського району. Чому так виходить, що, значить, і три об'єкти
Красилівського району. І хвилинка у нас до завершення. Буквально дуже коротко скажіть, хто контролює якість доріг і основна претензія щодо якості яка? Значить, якість доріг контролює інженери відділу технічного нагляду. Додатково залучаємо незалежну лабораторію для проведення, значить, відбору кернів, тобто це товщини шару, укладання асфальтобетону і, значить, якості асфальтобетону, щоб вона відповідала вимогам ДСТУ. Відповідає? Так. Без цього об'єкт не здається в експлуатації і кошти не оплачуються. Тим більше, що кожен підрядник дає гарантійний паспорт в період здачі об'єкта на гарантійну експлуатацію даного об'єкта на протязі 3 років. І він несе відповідальність і за свої кошти має потім ремонтувати її. Дякую вам, пане Станіславе. Вичерпали ми вже час нашого ефіру. Дякую всім, хто нас дивився і буде слухати на радіо «Поділля Центр». Вдалого вечора і нехай щастить.